Добрий ранок. Привіт. Я так рідко тебе застаю вранці перед Що ти роботою. Рідко тебе застаю вранці перед роботою дуже. Угу. А я сьогодні встала трошки раніше, і Тьома їде на роботу трошки попізже, пізніше. І тому ми нарешті пересіклися, бо Тьома зазвичай стає раніше за мене на роботу. І я потім його вже бачу ввечері, коли він приїжджає. У мене нова маска для обличчя, як ви помітили. Зараз цього звільнить ванну, і я вам покажу, що це за маска. Сьогодні у нас, до речі, 11 липня. Вчора був у Васі день народження, але я не знімала влог, бо ми чисто так ввечері нашою компанією зібралися просто посидіти, нічого такого глобально не святкували. Ми святкувати вже будемо в суботу. Така трошечки як вечірочка у нас буде тематична. Тому я вже в суботу вам там все покажу, як все буде, як ми будемо це все організовувати. Чому Тьома не закрив шафу? Але вчора був дуже милий день. Ми з Артемом подарували Асі подарунок, вранці квіточки привезли. Потім ми з Асі поїхали, пообідали в заклад. І вже ввечері приїхали ребята теж привітати Асю. Як ти? Як ви, мужчина? Мужчина? Ну, нормально щось. Може не виспатися. Понімаю. Ой, Варя пустив. Що, кушати хочеш? Угу. Ти вже кажи, насипшись, перекусив. Можна тебе чуть-чуть запачкати? Ні, машу, я попозже. Ну, чуть-чуть. Дай, попустив. Юску купили. Можливо, комусь теж треба. Скільки? 60 гривень, да, коштував? Угу. На 5 блоків. Я так мама в дитинці перешколи і чисто. Коли я б собаку потерлась. Свою? Да. Все. Готовий. Готовченко. Готовченко, готовченко. Ця маска на обличчі у мене, вона охолоджуюча. Мені погано. Охолоджуюча. Якщо не дягнеш. А ти попроси, я тобі намажу, в мене там така паліка. На вечір я всього намазую таку. Хорошо, домовились. Ввечері спа процедури у цьому вечір. Я пожалуйста. А ні, мені не пауербанк, мені шнур надо. Артем не поснів, він часто не встигає. Або пропускає, або снідає десь там на роботі вже. Вона на вулиці, значить. Ні? Що воно? Пішло. Бандитизму немає тут. Сітька. Привіт. Тобі подобаються квіточки? Квіточки подобаються Тьомі. Причому вона їх не їсть, не жує, нічого такого. Вона просто оце лежить з ними постійно. Нюхає, втреться в квіточки. Тьомусінька така красива. Ой, боєчка. Да. Такі троянди Асі подарували вчора. А це ми з Артемом гортензії. Краса. Оранжерея у нас тепер тут. Марсі подобається. Ну що, молодий юначе, гарного вам робочого дня. Молодий юначе? Буду чекати на вас увечері сьогодні. Буду вас рада бачити. Рада вітати в нашому домі. Спасибо. Давай. Шляпу подимаю. Ось. Подарила Артему шляпу, він тепер без неї з дому не виходить. Ти лице кремом не намазав. Почекай, я, будь ласка. Не намазав. Почекай хвилину, дай намажу. Оце мені зараз подобається. Тут 30-ка, СПФ, але під ним
зусмага взагалі не лягає. Особливо, якщо його поновити і там, поки ви на сонці, там два рази намазатись. Якщо ви купаєтесь, то три рази намазатись. Взагалі нема засмаги. Дуже класний, хоча це 30. Рекомендую. Ну що ти? Ну ти де? Артем у мене маленький африканський мальчик. Да? Чи не маленький? Не знаю. Зляпала? Ні. Це чуть-чуть маленька крапля, але чорна не буде. Ага. Тут крапля чорна взагалі не буде. А чого ти сам це зробиш? Я можу сам зробити. Тільки коли я нагадую. Ну, потім просто прищики якісь вилазять, роздражені якісь. А, так чого ти мені не говорив? Ну, я не вірю, що я це з-за цього. Я можу тобі іншим мазати. Тим, що я мажу обличчя. Просто я думала, що твоя шкіра нормально на це. Та все впаде, там вже нормально. Реагує. Тому я і не... Я мазала на тебе цей. У мене є те, що більше для обличчя підходить. Якщо що, можемо той мазати. Ну, що, для різних частей тіла є? Ну, так. Да, для попи є? Ні, оце що я зараз мажу тобі на лице, він є для попи. Ох, хуйніч. То ще там хвата. Він до всього включає. Ну, що тут на машині? Він до всього включаючи попу. Не виключаючи. Виключати попу не треба. Та хвата. Тут на землі буде така сама атакуюча зона моя. Чого? Ну, бо тут татуїровка чорна. Я така чорна. Та хвата, хвата. Я шляпку так одіваю, і овець, ще шляпку запачкаю. Не запачкай. Як не запачкає? Отак. Та все, хватить мене намазувати, я потім не можу змити його. Ти, а ноги зачем? А зачем ноги? Бо тут теж чорні. Так і що, ноги то все одно. Чого? Там волос багато, вони там, ну. Вони там справляються з цим. Я не можу через волосся промазати крем. Ну так в этом і смисл. Вони там справляються. Тепер треба руки помити, бо я вся в кремі. Я поки не нагадаю, він сам не намажеться. Артема хватило на 2-3 дня, коли я купила крем і сказала, мажся, будь ласка, шию, ручки і обличчя, пожалуйста. Я мазався 3 дня і потім забив на цей хір. Ну іноді, знаєте, спомінає, і я чувствую, що він пахне цим. Ну це поки не нагадаєш, не намажеться. Потім приходить додому, у нього чорнюща шия отут, але біла отут. Отак по рукав футболки засмаглі руки. І засмаглі ноги рівно по шорти. Ну він на роботі, типу, я так розумію, що вони багато часу на вулиці проводять, там поки тачки дивляться, щось знімають на вулиці. Ну це він мені потім приходить, як африканський пальчик. А ось масочка, яка зараз у мене на обличчі знаходиться. Прошу оцінити розмір флакона. Тут просто тюбик розміром з бальзам для волосся або шампунь. Тут скільки? 250 грам. Таке відчуття, що тут більше насправді. Охолоджувальна ліфтинг маска для боротьби з набриками, екстракт артишоку та центели. Можу вже поділитися, бо другий раз намазала на себе. Якщо ви знаєте, оця популярна серед блогерів наших масочка Атачі. Є така, якщо я не забуду, тут фоточку прикріплю. Круглий такий флакон Атачі, і вона теж такого світло-зеленого кольору. Охолоджувальна. Її дуже багато хто використовує, часто роблять на неї рекламу, але нюанс в тому, що вона коштує 2500 гривень. Масочка для обличчя. Мені, чесно кажучи, я її давно хочу. Вона в мене є в вішлісті, але я за весь цей час, вона в мене вже десь, ну, півроку точно. Я про неї знаю, я її хочу, бо вона класно допомагає від набриків. І я схильна до набриків, тому я типу хотіла її купити, але у мене все ніяк не доходять руки і нема зайвих 2500 гривень, щоб, знаєте, просто масочку для лиця купити. І я не можу себе на це розвести, серйозно. Але ця маска, по суті, ну, настільки про неї говорять, і то, що я бачила в тіктоці, це, грубо кажучи, аналог більш бюджетний. І читаючи на сайтах відгуки про
А далі про ту маску дорогу, я бачила, що там пишуть, що класний ефект, але є маски з подібної дії, трошки дешевші, типу, і не трошки дешевші, вони роблять типу те саме, типу за ці гроші очікувала більшого. І я вирішила перед тим, як, ну знаєте, розкошелитись на дорогу маску, спробувати більш бюджетний аналог з великою кількістю хороших відгуків. І оце якраз та маска, за яку я більше за все чула, бачила реклами і не тільки реклами. Вирішила з неї почати. Оця бадя коштує 450 гривень, здається, я на розетці замовила. І це класна маска, дуже класна. Я вчора вранці намазала і сьогодні вранці намазала. Попередньо, звичайно, провела алерготест на руці, в мене все було нормально, алергії немає, тому я почала наносити. Вона дуже дає класний ефект охолодження. Ти прям її наносиш і відчуття, що лице таке ж втягується просто. Вона ніби з м'ятою, знаєте, якоюсь, чи з ментолом. Не знаю, коротше. Дуже приємне відчуття. І ти її хвилин 10-15 тримаєш на обличчі. Коли ти змиваєш маску, цей ефект охолодження ще залишається. І ти рукою так лице троєш, а воно ж холодне. Прям шкіра холодна в цьому місці, де ти наносила. Ще хвилин 15 я відчуваю оцю прохолоду на обличчі. Тобто загалом півгодини охолодження обличчя є. І за цей час дійсно дуже сходять набряки, вирівнюється тон шкіри, тому що тут є екстракт центели. І у мене не з'явилося прищиків після неї, вчора на вечір, по крайній мірі, все було нормально. І також я помітила, що ти, коли змиваєш, тон шкіри стає рівніший, проходять почервоніння, вона ніби заспокоює додатково за рахунок цього охолодження мою там схильну до почервонінь шкіру, вона не робить ще червонішою, мені це дуже подобається. Тому, якщо ви теж схильні до набриків і вранці хочеться чимось себе охолодити, я зараз вмиваюсь прохолодною водою, роблю собі масажик обличчя легкий, я вам в попередньому влозі показувала, що за масаж, і наношу потім ось цю маску. І коли змиваю, мені дуже хорошо. Я ще сьогодні з пошти заберу один девайс, який теж мені допомагатиме проти набриків, але я вам це вже покажу пізніше сьогодні, коли заберу з пошти. Поки що тільки оце попробувала. А ввечері, мабуть, сьогодні ми з вами оте друге теж попробуємо. Коротше, в мене другий влог підряд боротьба з оточністю обличчя. У мене влітку це постійно, бо жарко, і я п'ю багато води, і от воно і виходить. До речі, замовила останній раз на мейкапі собі замість звичної мені міцелярки від La Roche-Posay. Замовила цього разу ось таку велику банку біодерми. Вона мені теж подобається, я нею користувалася, але раніше ця міцелярка була дорожча за La Roche-Posay. А тепер сталося навпаки. La Roche підняли ціну, а вони трошки спустили, і тому я просто обрала цю, вона щось на 70 чи 80 гривень виходить дешевша за цю велику банку. А La Roche-Posay за ту ціну найбільша, вона менше мілілітражем, там 450 мілілітрів, тобто загалом гривень 100, там ви точно економите, замовляючи цю, а не ту. Друзі, я знаю, що ви любите цю рубрику, зараз у нас буде розпаковка посилок. Я з'їздила щойно на пошту і забрала свої посилочки, які мені відправили. Тут багато всього. Чотири посилки різних. Зараз я вам все покажу. Тут буде щось просто мені я замовила, щось мені на рекламу прислали. Але одна посилка, я взагалі не пам'ятаю, що в ній. Що в одній із них. Ну, зараз ми узнаємо. Так, почнемо, мабуть, з отакого пакету. Давайте з самого маленького все-таки почнемо, щоб залишити побільше на потім. Так, це те, що я вам сказала. Я хочу використовувати для зменшення набриків. І ще вранці. Це маска з гелем всередині, який охолоджується або нагрівається за потреби, залежно від ваших побажань.
Я хочу її охолоджувати. Ви її кладете ненадовго в холодильник. Ось цей гель всередині, він дуже добре тримає температуру. До речі, він такий приємний на дотик, його прям хочеться так проминати. Ви її охолоджуєте, потім вмиваєтесь, там проводите свою ранкову процедуру, або навпаки, першим етапом оце так одягаєте на своє лице, не буду щось прикладати, бо вона брудна. Тут є такі ремінці, якщо ви хочете ходити паралельно займатися своїми справами, ви це фіксуєте просто на обличчі, якщо ходити не хочете, просто розтібаєте, лягаєте її, кладете на обличчя, але це просто моя мрія. Я постійно хочу, я вже іноді беру просто ложки, не знаю, холодні, знаєте, холодною водою їх обливаю, щоб вони стали прохолодні, просто його так прикладаю до лиця, щоб охолодити і зняти набряк. Ось це буде діяти комплексно, мені не треба нічого робити, просто дістати її з холодильника і покласти на обличчя. Ще такий нюанс, що у мене шкіра з розацеа і її не можна переохолоджувати. Тобто, як кажуть, мені радили там, типу, візьми просто кубики льоду, типу, і просто льодом, типу, води по обличчю. Мені не можна так робити, тому що я свою розацею доведу до ступеня купіроза, якщо я буду так робити. Не можна дуже сильних різких перепадів температури, особливо льод. Але це можна трохи охолодити, тобто зробити такий просто як лайтовий варіант цієї процедури, скажімо так, і потримати на обличчі недовго, поки це комфортно, щоб її не переохолоджувати. Я дуже хочу це спробувати, або сьогодні, або завтра вже з вами це затестимо. Коштувала вона, здається, 300 гривень, я її замовила на Розетці теж. Це не реклама розетки. Просто я зайшла і там написала «Охолоджуюча маска для обличчя». І мені попалась і ця, і та, що треба мазати. Я така «О, попробую і порівняю». Тепер більше цей пакет. А цьому у нас дістається ось такий гарний пакетик. Це український бренд White D. У мене вже від них є 3 костюми. 2 спортивних зі штанами на флісі і один спортивний літній із двонитки, такий біленький, і ще футболка у мене від них є. А цього разу мені прислали ось таку красиву сукню. Я хочу її приміряти. І можливо, можливо, я її вдягну на свій день народження. Подивимось, це як варіант. Буде гарненько, мені здається. Вона ззаду тут на шнуровочці. Відповідно, буде гарно сидіти по фігурі. І мені здається, мені личить рожевий колір. Особливо, якщо я чуть-чуть підзасмагла або автозасмагою намазалась. Буде, коротше, класно. І вона така недовга, коротесенька, дуже мила. Я єдине, що переживаю, щоб тут груди не просвічувались, бо тут така дуже тоненька тканина. Подивимось, треба поміряти. Вот так. Дякую. Пішли далі. Ось цю давайте трошечки меншу коробочку зараз відкриємо. Ось це, здається, я якраз і не розумію, що. А, все, я зрозуміла. Це, мабуть, ця Хейбека. Теж люблю цей бренд. Це теж український. Да-да-да, це вони. Яс! Ой, це я прям дуже хочу, тому що тут сукня, яку я замовила, яку я вдягну на Асін день народження в цю суботу. У них офігезне просто пакування, я не можу з цих вінилових пакетів. Вони неймовірно стильно виглядають, і це дуже класний варіант, це якщо ви хочете щось подружці, наприклад, дарувати там на день народження чи на інші свята, ви просто можете замовляти в їхньому пакуванні, класти в якийсь пакетик або просто стрічку сюди перемотати, і це вже можна дарувати так, бо виглядає офігезно цікаво, і вони ось так відкриваються, знаєте, як комплекти для ляльок із дитинства, не знаю, чи ви зрозумієте, про які я, але це просто кайф. Давайте відкриємо, бо я хочу перевірити, щоб тут все було правильно. Те, що я замовила, в цих кольорах, які я замовила. Я хочу рівненько відрізати, не буду відривати, бо хочу, щоб ці пакетики в сторіс потім показати. Так. Перше, що у мене тут. А, і ще й всередині пакування гарне.
Мені, кстати, за це не платили, щоб ви не думали. Це щира від мене рекомендація. Ого! Дуже довга сукня. Оце якраз сукня, яку я хочу вдягнути до Асі. Вона Максі. Міряти я буду вже пізніше. Зараз я хочу все відкрити спочатку. Дуже класний матеріал, дуже приємний. Вона така буде, як друга шкіра. І тут бретелечки регулюються по довжині, щоб ви могли там собі регулювати. Я давно хотіла таку сукню, але щось в мене не було приводу, знаєте, замовити чорну. А тут у Асі день народження в стилі мафії буде, така типу тематична вечірка. І якраз нагода з'явилася замовити таку сукню. Далі, наступний пакет. Тут у нас ось таке уже пакування. Ось ці пакети перші, які я використовую у повсякденному житті, типу після того, як отримала посилку. Я зазвичай все пакування викидаю, бо воно не має сенсу, воно типу не екологічне, виходить, що ти типу його отримала і одразу викинула. Але ці пакети дуже класні. Я в них ношу мокрий купальник на пляж, з пляжу, точніше. Мокрий вкидаєш, і ці пакети не протікають, у них дуже цей щільний замочок. І ці пакети, я прям колекціоную, вони дуже зручні, дійсно. Це у мене спортивний комбінезон, який буде офігезно сидіти по фігурі, я вже бачу. Він йде футболочкою зверху з коротким рукавчиком, і тут у нас йдуть шортики внизу. Я нарешті дійшла до того, щоб замовити в них якийсь спортивний одяг, бо в мене до того тільки такі повсякденні були шортики і футболочка, і лонг, а це тепер у мене є спортивний. І дивіться, бачите, який класний фасон, що він приталений, і він точно буде сидіти супер красиво на тілі. Тут немає оцієї зборки на сідницях, тобто все буде дуже натурально, дуже гарно, і також є молнія, і ви можете собі регулювати, як ви хочете тут розстібнути, застібнути. Вау! Я це буду, скоріше за все, знімати вже в Instagram, всю цю примірку. Тому переходьте до мене в інсту, там буде на днях огляд, можливо, навіть так співпаде, що в день, коли вийде цей влог, якраз будуть сторіс. Так, і ще один пакетик. Кстати, в такому мені ще нічого не приходило. Це теж такий, який можна буде використовувати, теж на такому замочку. Це у мене купальник, дівчатки, такий стильний, ви офігеєте. Мене там в такому на вулицю не випустить на пляж. Він, коротше, супер такий old money, у мене вайб, не знаю. Тут, коротше, високі стегна, тобто він як тут високо буде. І тут таке декольте. Мені цікаво, як воно буде на моїх маленьких цицях виглядати. Ну, ми обов'язково поміряємо, я вам в інстаграмі покажу, але фасон дуже класний і матеріал офігезний. Я оце купальники, до речі, ще не замовляла, якраз цікаво затестити. І теж бретелі регулюються, що дуже важливо. По талії я переживала, щоб сів добре, але ви бачите, він просто малесенький, це XS розмір, тому 100% сяде як треба. І от лайк за пакування, яке можна не викидати, а використовувати повторно. Це дуже класно і корисно. І остання коробка. Тут бачите, що написано. Це теж український бренд Човен. І я вам скажу чесно, я дуже давно хотіла з ними попрацювати, тому що я так у багатьох блогерів вже бачила з ними співпрацю. Мені здається, просто у кожного, на кого я підписана. І мені було ж так образно, ну не то теж образно, а просто сумно, що чого я досі не отримала пропозицію від них. І нарешті моя черга настала, вони написали, запропонували попрацювати разом. Я, естественно, погодилась, тому що я дуже давно цього чекала. Це все на рекламу в інстаграмі. Так що тут я вам тільки оце розпаковку роблю, бо знаю, що ви ту рубрику любите. Тут у нас отак от все красиво. Отак от. О, як тут багато всього! Ася, вони стікери прислали! Вау!
Ой, вони дуже стильні. Ось такі стікери. Прикольні, дуже стильні. Можна буде якийсь чохольчик собі розклеїти. Що ще? Ну тут купа цих всіх, це я вже буду теж в інстаграмі показувати. Тут всякі листівочки, різні карточки красиві. О, ще одне зараз буде пакування, яке можна повторно використовувати. Це йде домашній костюмчик. І потім головне все це назад запакувати. Ось такий тут іде топ. Красивий, блакитний. І ось такі шортики. Я тільки буквально нещодавно говорила Артему, він вдягав свої труси. Я кажу, блін, Артем, я хочу собі такі самі труси з шортиками, без швів, типу, знаєте, між... там, де може бути дискомфортно. І щоб вони були такі довгенькі, щоб нікуди мені в жопу не залазили, нічого не натирали. І буквально через там 3-4 дні після того, як я про це з Артем поговорила, мені пише бренд Човен і каже, ми хочемо вам прислати такий домашній комплект. Блін, всесвіт почув мене і мої побажання. І подивіться, які вони зручні. Нічого нікуди не буде врізатися. Я впевнена, я буду ці шорти носити як труси, я одразу вам кажу. Бо це просто виглядає неймовірно зручно. Дуже. Це буде моя піжама. Нова тепер. Так, це обережно я все відкладаю, щоб все повернути на... місце. Тут навіть є резиночка в пакуванні. Блін, чорт, я ще, мабуть, такого класного пакування не бачила. Так, далі. Отаке достаю. Це футболка. Футболочка іде спереду просто біла. Дуже приємна, до речі. На дотик пововняна. А ззаду тут ось така нашивка з їхнім лого. Човен. Дуже стильно теж виглядає. І матеріал такий дуже щільний. Бачите, вона тримає форму добре футболка. Клас. Хорошо, очень хорошо. І те, що я хотіла найбільше, просто найбільше. Коли я побачила на сайті цю річ, я їм сказала, все, я хочу це. Це штани карго, дуже з класними такими строчками, жовтими. Ой, і вони будуть офігезно сидіти на талії, і вони довгі, і вони дуже якісні. Це прекрасно, це просто прекрасно, блін, я така щаслива, мені так, я так люблю свою роботу, блін, це так приємно. Все, оце теж я буду носити. І все це я буду знімати в інстаграм. Тому, якщо ви хочете подивитися, як то все добро сидить на мені, раджу вам от прямо зараз, коли ви цей влог дивитесь, перейти до мене в інстаграм, бо там з великою вірністю якраз висять сторіс. А якщо ще не висять, то скоріше все в цей день щось та й вийде. У мене тут тепер хаос. Тепер я піду все поміряю, щоб перевірити точні розміри. І відпишу брендам, скажу, що все забрала, все получила. Спасіба. І буду носити. Ми приїхали грати в теніс. І як ви чуєте, граємо ми під рашистський супровід. Так є. Неприкольно. Тут ще такий гучний сирена. Ось це взагалі отличний був. Я не знімаю, тому що я тут граю, а Машуля тут працює, тому ми тут собі бігаємо, готуємо комарів. Взагалі теніс прикольна гра, якщо вміти в неї грати. Бо я вже, типу, ну ми вже, наверное, раз п'ятий граємо, у мене нема, типу, прогресу глобально. Я розумію, що це треба, знаєте, з тренером навчитися нормально, бо я останні два рази граємо, і я не відчуваю вже задоволення, тому що пройшов оцей етап, коли ти відчуваєш, що є якийсь розвиток. Бо, типу, перший раз ти граєш, ти хоча б вчився
там ракетку типу тримати, другий раз ти там вчився хоч якось її відбивати. А всі наступні рази вже ж хочеться, щоб якийсь йшов далі розвиток теж, а його типу вже немає, вже треба тренер. А ніхто їх брати не буде. А так виходить, що тут жарко, душно, кусають комарі дуже. Рука устає, кисть болить. Ти весь липкий. Ну, коротше, не знаю. Я щось. До того мені там подобалось перші рази, зараз вже якось не так прикольно.